Everybody knows that the dice are loaded. До нас іде ворог. Ворог іздалеку. Я шукаю воїнів і збираю альянс, щоб захиститися. Технології – те саме, що влада, без мети, без душі, вони знищують нас. Ти ризикуєш життями. Їхніми і життями мільйонів. У нас часу обмаль, все не проконтролюєш. На цей ризик необхідно піти. Через твоє почуття провини? А якщо чесно, я не хочу вмирати. Я ще молодий, у мене плани є. Я так і не підкорив ані землі, ані морів. Я все життя був одинаком, а тепер роблю дещо справді важливе. Батько назвав це двигуном змін. Його знайшли британці у Першу світову. Вивчали його, але навіть вік не встановили. Він не діяв до дня, коли загинув Супермен. А тоді засяяв, мов ялинка. Його відвезли у Старлабз, і батько з'ясував, що це вічне джерело енергії. Які у мене здібності? Гадаю, скрипка і ще веб-дизайн, знання мови жестів і мови жестів горил. Кремнієво-кварцевий матеріал, правильно? Стійкий до абразії, вогнетривкий. Так, це для фігурного катання. Він захищає космічні шатли від згорання в атмосфері. Я дуже швидко фігурно катаюся. Ти зробив це. Довелось. Ти мені жити не давав. І вмерти не даєш. Ти потрібен світу. Проте ти ні. Ти свою кров бачив? Ви ж маєте її номер. Зателефонували б їй? О, а може ви накажете мені злітати у Париж із запискою? Ви будете в команді з Брюсом, підкресліть, так чи ні? Мене цікавлять лише її здібності. Ще пак? Може ми... Пати! Тисячоліття я жив у гнанні, і ось тепер я нарешті вдома. Тобі не сподобається прийом. Гадаю, що навпаки. Поганяю сьогодні лисого. Дедпул. Який відразний. Це наче авокадо шпекнуло підстаркувати авокадо. Дякую.